У Японії почалося виверження вулкана Сакурадзіма. Вже вдруге за останні кілька тижнів. Стовп чорного попелу піднімається в небо на 3 кілометри. Цікаво, що до 1914 року Сакурадзіма був окремим островом. Але в результаті одного з вивержень він з'єднався з півостровом Осумі. Це вулкан завишки понад кілометр, відома туристична пам'ятка Японії.